всім добрий день. Ми будемо зачинати нашу вже довгоочікувану презентацію книжки «Євреї-українці. Тисячоліття співіснування». Моє ім'я є Наталя Федущак, я є директорка комунікації Канадського благодійного фонду «Українська єврейська зустріч», яка підтримала цю книжку. З нами сьогодні є Володимир Фенич, історик, Ужгородський педагогічний національний університет, професор Магочі, я не думаю, що треба його представляти. Є пан Валерій Падяк, є засновник видавництва, який друкував і публікував цю книжку. І Владислав Гриневич-молодший, який регіональний менеджер UJE в Україні. Наша організація – це є приватна ініціатива, яка була створена у 2008 році з ціллю, щоб приблизити, щоб мати діалог поміж українцями і євреями. Як ви знаєте, українці і євреї, вони вже більше, ніж тисячоліття живуть на цій землі. Були дуже трагічні моменти в цій історії. І тоді також було багато років, можна сказати, співжиття. І, тобто, з цілею, щоб розказати цю історію, UJE зібралося, взяло двоє істориків, і вони написали цю книжку, професор Магочий і Йоганн Петровський-Штерн, який є сам з Києва. Дорогі гості, учасники нашої конференції, ми дуже раді привітати в Ужгороді. Це вже у нас вторая презентація наших гостей, которые сделали, я считаю, очень большую работу, издав такую книгу «Евреи – это украинцы». Данная книга говорит о многом, об истории этих взаимоотношений. И если глубоко не вникнуть в историю этих взаимоотношений, то, наверное, очень трудно будет строить диалог и в дальнейшем. Поэтому я считаю, что книга нужная, книга полезная. Я надеюсь, что все, которые ознакомятся, оценят ее. И я желаю просто успеха организаторам этой конференции, авторам в дальнейшем, чтобы данная книга стала известной. И украинцы, и евреи, которые живут на Украине, имели возможность ее узнать. Спасибо. Ми маємо чудову нагоду обговорити, принаймні в ті півтори години, одну з кращих синтез, які з'явилися на пострадянському просторі в контексті спільної історії, саме спільної історії, на цьому якраз і наголошується. І це не тільки пара слів, це абсолютно відповідає дійсності. Я дуже ретельно і дуже детально ознайомився із книгою ще досить давно. Це один з кращих синтезів співіснування двох народів на в одному тривалому лінарному часі і на одному просторі. Долі і українців, і євреїв складалися складно, складалися важко, почасти трагічно. А що найгірше, цей трагізм випливав досить часто не з волі, не з понукань, не з інстинктів більшої громади тієї чи іншої. Це часто відбувалося в конкретному випадку, особливо у 20 столітті, а на превеликий жаль, коли представники тієї чи іншої національності, в тому числі і тих, які є представлені в цьому синтезі, в силу тоталітарних режимів, в силу тоталітарних ідеологій, були спокушені ними. І, на жаль, той злощасний винахід соціальної інженерії, який був характерний для попередньої епохи, вони застосовували один до одного. Це є якраз найбільш болючі сторінки, які тут, як на мою думку, дуже толерантно, дуже лапідарно викладені і відповідні зроблені висновки. Я хотів би перед тим, як сказати декілька слів конкретно про книжку, в якому жанрі вона написана. Це найбільше турбує всіх, чи за яким методом чи моделлю вона написана. Нам не треба нічого придумовувати. Післявоєнна Європа виробила три моделі ставлення до свого минулого. Три моделі історичної пам'яті. Хочемо ми того чи ні, але ми мусимо пристати до однієї з них. Ці моделі давно відомі. Це є іспанська модель, це є німецька модель і це є англосаксонська модель.
Котра з цих моделей на нинішній час є найбільш прийнятною або взагалі діє в Україні? Скажу відверто, жодна. Жодної моделі ставлення до свого минулого ми не дотримуємося. В чому суть коротенька кожної з цих моделей ставлення до свого минулого? Німецька модель, як відомо, передбачає загальне всепрощення. Німці – лідери сьогодні в світовій історії, лідери по перепросинам. Немає такої нації у світі, як німці, котрі справедливо спокутують, але свідомо спокутують провину щодо злочинів проти людяності і конкретно щодо єврейської спільноти. Німецька модель передбачає доволі жорсткі вимоги. І ці вимоги, безумовно, зводяться до того, що навіть ставлення під сумнів злочинів нацизму карається законом. І це, звичайно, доволі жорстка модель, яка, я не думаю, що в далекому майбутньому чи близькому майбутньому підійде нам. Друга модель – це іспанська. Іспанія розділена донедавна, а можливо і на зараз, франкістами і антифранкістами. Це не є секретом. Суспільство настільки лихорадило, що у 2007 році іспанський парламент мусив прийняти Пакто де Олвідо. Це своєрідний документ, закон, державний закон, який передбачає своєрідну амнезію ставлення до історії. На державному рівні, згідно цього закону, не святкується жодна історична дата, жодна історична постать, жодна. На приватному рівні, чи рівні громадських організацій, чи рівні політичних партій, чи індивідуальному рівні мене чи когось іншого, будь ласка, берете відповідальність на себе за дотримання громадського спокою. Але держава не відзначає жодного свята на загальноіспанському рівні. Ця модель, як на мою думку, у стосунку якраз щодо України найбільше підходить. Але є ще третя модель. Це англосаксонська. Це те, що переважна більшість українських істориків, саме я на цьому наголошую, дотримується. Для нашого випадку, для нашого простору, для українського простору, її запропонував славної пам'яті Іван Лисяк Рудницький, американський історик з українським корінням, українського походження і української, напевно, ідентичності. Іван Лисяк Рудницький якось написав так. Ця модель передбачає те, що є в Лондоні. Наприклад, щоб там був одночасно пам'ятник Оліверу Кромвелю і тому, кому він віддав наказ відтяти голову. Я маю на увазі королеві. Чи можливо такий варіант зараз у нас? Ярослав Грицак розмірковує з цього приводу і хоче матеріалізувати цю модель на прикладі України. А я себе запитую, чи ми можемо зараз допустити думку про те, що, наприклад, у Львові стоїть пам'ятник Хрущову і Бандері. У Києві стоїть пам'ятник Ватутіну і Шухевичу. Я розумію. Але чи ми можемо допустити, що така модель у нас може бути дійсна? Напевно, ні. В якому жанрі чи в якому стилі написаний саме цей синтез? Якщо брати ці три моделі ставлення до свого минулого, то автори намагалися бути ближчими до німецького. У кінці, в своїх висновках, вони саме це і мають на увазі, коли говорять, що для того, щоб ми більше знали один про одного, більш об'єктивно знали один про одного, українці повинні знати рівно стільки про євреїв, скільки євреї повинні знати про українців. Тобто у повному розумінні цього слова. Ну а що стосується трагічних моментів, то тут я абсолютно солідарний із і паном Магочієм, і паном Петровським Штерном. В чому? Ми повинні дотримуватися конкретного випадку. Тобто не можна, якщо людина належить до тієї чи іншої релігійної або національної формації, скоїла злочин у минулому, ми аплікуємо стереотипно, ангажовано своє негативне ставлення до цілої спільноти. Це є неправильно. Я вже не говорю про те, що це є не по-людяному. Це є антигуманно.
Я не буду зараз брати приклад, скажімо, там, чи Кагановича, до прикладу, чи ще когось, але йдеться про конкретний злочин, а не злочин, котрий скоїла ціла спільнота. Або навпаки, якщо йдеться про представників, скажімо, українського визвольного руху, котрі так само десь були спокушені тими ідеологіями, і не факт, що не вчиняли подібних злочинів щодо єврейської спільноти. Ця книжка написана в дусі толеранції, я про це говорив. Це те, чого нам сьогодні найбільше бракує. Ми часто дуже маргіналізуємо дискурси, ми часто застосовуємо стереотипний спосіб мислення. Я перепрошую, я зараз не можу одразу знайти це слово, але скажу російською – по наїтію, тому що так, а не інакше. Так не повинно бути. Ми повинні застосовувати гамму методологій, яка сьогодні у вільному світі існує без кордонів. Ніхто ж не зараз не заперечує застосовувати, скажімо, концепцію Роберта Патмана, чудово застосовану до італійського досвіду, який дуже підходить тим, хто вивчає історію України. Тому що там чітко показано, що південні італійці тривалий час залишалися підданими навіть після того, коли утворюється Італія. Натомість північні італійці уже були громадянами на той момент, коли утворилася Італія. Я це саме можу сказати щодо України. Вона в різний спосіб розвивалася і до 1991 року. І ми добре усвідомлюємо, як відбувалися всі ці воз'єднання, приєднання, прирощування і так далі. Але ми зараз маємо бути того, що говоримо про одну єдину цілісну національну державу. Це не ставиться під сумнів ніким, в тому числі і тут сидячим професором Магочі. Я ніде ні разу не бачив нічого подібного. Інша справа. Якщо йдеться про конкретні випадки, то перефразовуючи того ж Роберта Патмана, я так лише його згадав, можна багато методологій використовувати. На жаль, в 91-му році ми пережили те саме, напевно, що італійці в 1859-му. Ми створили Україну, але залишається створити українців. Це колись Массімо Дазельо сказав щодо італійців. І цей процес створення, він болючий. Я по сьогоднішній день можемо ствердно сказати, так, формально ми громадяни, але реально, фактично, ми й далі піддані. Якщо до 91-го року ми були підданими совєтського правительства і комуністичної партії, то зараз ми піддані якихось фінансових олігархічних груп. Хочеться це, комусь чи не хоче. Почитаємо Патмана це щодо Італії. І Італію ми сьогодні так само бачимо. Більш розвинуту північну, менш розвинуту південну. Але це не повинно бути спокусою до приниження. Це повинно тільки стимулювати до об'єднання і поділення досвідом одних і інших. І це якраз дуже гарно репрезентовано на прикладі української і єврейської спільнот на теренах сучасної України. Дякую за увагу. Доброго дня. Сьогодні дуже приємний, чудовий день. День, коли вступає в силу закон, який можна назвати євроінтеграції України або інтеграції України в європейське суспільство. Це, власне, те, чого добивалися ті люди, які вийшли на Майдан, і коли їм Янукович об'яснив, що не буде ніякого євроінтеграції, які, не просто ризикуючи своїм життям, а віддаючи своє життя, вони боролися за оце право України бути частиною європейського суспільства. І от сьогодні якраз цей закон вступає в силу. Ті люди, та небесна сотня, яка сьогодні є символом України, ці люди можуть бути спокійні, що їхня справа, вона не пропала, що їхня кров і їхнє життя, воно втілюється сьогодні в реальних конкретних фактах, в реальному конкретних напрямках руху України. І оцей такий символічний день, він також дуже гарно підкреслює нашу сьогоднішню подію, тому що, власне, те, що ми сьогодні робимо, і те, що, власне, відбувається сьогодні, це коли є Україна, треба сформувати сучасних українців. Не можна жити тільки минулим. Ми сучасним поколінням і тим новим генераціям маємо дати зовсім іншу, більш об'ємну, більш правдиву історію нашу, щоб ми вміли розуміти одне одного, щоб не виникали якісь ідеали сепаратизму тільки тому, що хтось про когось щось не знає, щоб ми більше довіряли одне одному. В
цьому відношенні професор Магучі є надзвичайно успішний і надзвичайно плідний історик. В 91-му році, коли постала Україна, і, власне, на той час Україна не мала жодного історика. Тобто всі були радянські історики, і те, що вони могли дати читачеві, воно вже було позавчорашнім днем. Професор Магучі тоді вже був одним із трьох провідних істориків світу, україністів, які дали свою версію історії України. І з тих трьох версій, одна вже, перша, вона, можемо сказати, вже давно застаріла, от, але професора Магучія версія, яка викладена також у виданні «Україна. Історії земель та народів», це якраз от той квінтесенція в тому, що Україна – це земля багатьох народів. Якщо ми всі тут хочемо жити, якщо ми всі хочемо тут мати своїх дітей, знати, думати про майбутнє цих дітей. Ми всі мусимо працювати на це майбутнє. І ми всі мусимо вчитися одне одного. Ми мусимо навчитися бути толерантними, поважати одне одного, знати історію одне одного. І таким чином, десь, коли професор Магучі і Йоганнан Петровський Штерн вже прийшли з такою ідеєю нової книжки, книжки «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування», наше видавництво вже було готове до цього проєкту. Я хочу навести лише один маленьку деталь. Ця книжка, останнє її видання, так, яке вийшло в видавництві Падяка, накладом 3000 примірників уже розійшлося. І ми постійно маємо десятки замовлень від багатьох книгарень. Дайте нам цю книжку. Ми щасливі, що нам тоді вдалося провести величезний тур по Україні і подарувати близько 50% того тиражу, мабуть, навіть більше, студентам університетів цілої України. Тобто це приблизно 25-30 університетів, я зараз не беруся рахувати. От. І тому, коли ми повернулись до видання «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування», то, в принципі, у нас було абсолютне розуміння з професором Магучою, що, власне, потребує сьогодні сучасна Україна і що треба робити. І от в цьому відношенні книжка, вона є унікальною. Ніхто навіть не планував і не думав про це, але ця книжка відкриває сьогодні серію потрібних, конче потрібних Україні видань. Я був би радий, якби завтра історики написали книжку «Поляки і українці. Тисячоліття співіснування». Нам конче потрібна сьогодні книжка «Росіяни і українці. Понад тисячоліття співіснування». Тому що завжди професор Магучі наголошує, абсолютно правильно, за 1000 років, мабуть, 99% співіснування часу це були мирне співіснування, але ми пам'ятаємо завжди тільки той 1% злості, ненависті, війни. А нам треба вчитися жити і брати приклади саме з тих 99% співіснування. Тому ця книжка надзвичайно близька нашому видавництву, яке, власне, ще в році в 2000-му першим і тоді єдиним видавництвом Закарпаття відкрилося єврейській громаді. Здається, в Закарпатті серед 14 книжок чи 15 на єврейську тематику наше видавництво не видало тільки одну книжку з єврейської тематики. Всі інші вийшли в видавництві Падяка. І робота над цією книжкою, вона була надзвичайно такою, знаєте, великою приємністю. Було б знак запитання, чи ми осилимо це видання. Видання виходило паралельно англійською для Північної Америки і українською для України мовами. Надзвичайно плідно працювала в цьому плані Лариса Ільченко, на тоді головний редактор видавництва, сьогодні директор видавництва. І, власне, ми... Я сьогодні хотів би підкреслити наше видавництво. Ми щасливі, що от тоді, коли Джеймс Темертей, коли ми зустрічалися і виношувалася тільки ідея цієї книжки, і сьогодні ми раді, що ця ідея вже реалізована в гарній книзі, яка гарно поширюється. І на останнє, щоб я сказав, ви знаєте, ви щасливі люди сьогодні. Ви всі тут дуже щасливі люди, тому що ви отримали і тримаєте зараз в руках не просто книжку, ви тримаєте останні примірники цієї книжки. Тираж 3000 примірників вже розійшовся. І стоїть питання наступного тиражу. Дякую вам всім за увагу і за те, що ви прийшли на презентацію
цієї чудової книжки. Дуже приємно побути тут знову в Ужгороді, бо час від часу я тут приходжу. Дуже приємно бачити не тільки приятелів з Ужгорода, але також з Києва, які прийшли до мене тут в Ужгороді зустрічати. І властиво це ця книга, які нас пов'язує. Я тільки буду пар слів тепер сказати, бо якщо після цього буде якісь питання, можу трохи більше відповідати. Але я би тільки хотів взагалі сказати, чому ми писали цю книгу. Це значить, з автора, а не з других. Але я мушу сказати, що переважно я погоджую з нашими колегами вже, що вони сказали про книгу. По-перше, книга, як всі книги, які я пишу, це не для України, не для українців, не для будь-котрі люди, які представлені в книгі, не для публіку в Америці, але про світ. Це значить, наше завдання – ті люди, як ми, коло столу, які науковці, ми мали велике щастя, що в нашому житті ми мали можливість вивчати, щось дізнати. А наше найголовне завдання є поділити наше знання із іншими людьми. Це фактично кредо Принстонського університету, де, як ми чули, я скінчив свій докторат перед тим, що я пішов до Гарварду, де я ще там був 10 років. Треба також в тім контексті знати щось про, можливо, ви це не знаєте. Це значить, що в світі, напевно, до 91-го року, але ще до сьогодні, мало про Україну знають. А якщо люди про Україну знають або чули, це тільки земля трагедії. Земля, де був Чорнобиль. Земля, де недавно стрілив літак з Голландії на дорозі десь інде. Земля, де протягом Другої світової війни був Голокост. Тепер трохи знають, хвала Богу. Земля, де в початок 30-х років 5, 6, 8, ніхто не знає, але число, як чоловік, ані не хоче думати, умирали з голоду. Земля, де після Першої світової війни були великі погроми. Якщо чоловік чує про Україну, це про що вони знають. Якщо ми говоримо про людей, які або жили в Україні, або їх предків жили в Україні, очевидно, в Північній Америці ми маємо людей із українського походження етнічного, які живуть в Північній Америці, але також людей із меноніцького походження, їх родичів приходив з тих країн, з німецького, з польського, з Галичини, напевно, чи з Волин, з російського походження і так далі, і так далі. Очевидно, найбільше діаспора з України, фактично мало люди знають, найбільше діаспора з України є кримські татари.
більше як 5 мільйонів живуть в різних державах Холодно-Туреччини. Що торкається євреїв, також дуже багато людей, які мають походження їх родичів, прародичів з України. Якщо ми говоримо про євреїв, треба сказати відкрито, у нас в розуміння емоціональне Україна є діра, чорна діра. Тут є все погано. Так вони учили, так вони слухали, і на превеликий жаль, досить велика частина ще це вірить до сьогодні. Напевно, це починає змінити, напевно, але є ще, можете знайти. А я не говорю про старших людей. Між іншим, ті, які фактично тут ся народили і виїхали з України, з української з території теперішньої України, ті, які тут ся народили, виховалися, вже мало тих людей, але вони розуміли. Вони не мали такі почуття, але їх діти, їх прадіти, які чують тільки негативні справи, мають абсолютно негативне розуміння про Україну. Тому що євреї в Північній Америці, головно в Сполучених Штатах, грає якийсь роль помітний в громаді. Це не добре, що такі люди мають несправне зрозуміння, що тут значить Україну. А в тім контексті ми вирішили, що ми будемо приготувати книгу фактично для них. Але в тім самому моменті це не є, по-перше, історія. Це не є історія євреїв України. Це є книга, яка пробує представити не тільки історію, але цілу гаму суспільства. Тут знайдете, є розділ про історію, але це тільки релативно мала частина цілої книги. Тут знайдете про економічне життя, про традиції, література, театр, мистецтво, діаспора, релігія. Але ми трактуємо тих двох народів рівноправно. Це значить, чоловік, який читає цю книгу, буде стільки знати про українців, як про етнічних українців, як про євреїв. І навіть недавно я читав рецензію, мені було дуже приємно рецензію написав одного єврейського автора, де він каже, знаєте, я брав цю книгу, прекрасну книгу, знаєте, є нормально, коли я беру таку книгу з таку назву, що я буду читати тільки про євреїв. Але ми складували книги, що це не може робити. Бо якщо ви хочете знати про євреїв, ви мусите також про етнічних українців читати. А він каже так, знаєте, до кінця є варто про українців знати. Це, властиво, найліпше слово, як я, як автор, як співавтор, міг чути. Це значить, тут іде про двох рівноправних народів із багатою спадщиною, культурною, в різних сферах, від історії, географії, мистецтво, література, мова і так далі. І тому ми писали цю книгу, і дотепер мені здається, що деякі
деякі якісь люди тут задоволені з тим, і тепер, можливо, раз ви будете це також читати. А якщо ви не ані не читаєте, можете листувати, бо поліграфія, як кажуть, фотографія прекрасна, бо в модерному світі хто читає? Так, між іншим. Дякую. Ви знаєте, я у своїй якості праці маю велике щастя їхати по світі і бути частиною нашої діяльності. І ми маємо і імпрези в Ізраїлю, і в Північній Америці. Скоро у нас буде в жовтні в Нью-Йорку, історики будуть збиратися і говорити про історичний наратив, спільний історичний наратив. Ми будемо скоро у Львові на книжковому форумі, де ми будемо мати, по-моєму, вже десь 11 будуть там імпрез. Я хотіла передати слово Владиславові Гриневичові. Дякую, Наталю. Щодо мене, то я дійсно нещодавно приєднався до Канадського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Зараз цей фонд має офіс в Україні, який знаходиться в Києві на вулиці Богдана Хмельницького, 42. Я запрошую усіх, кому цікаво більше дізнатися про нашу організацію. І якщо ви будете в Києві, то звертайтеся до нас. Якщо ж ви це, так мовити, дистанційно можете зробити через те, що відвідаєте наш сайт ukrainianjewishencounter.org. Також я хотів буквально коротко у декількох словах розповісти, які наші останні здобутки. Серед них не можна не відзначити масштабніші заходи, які відбулися у 2016 році, власне, в минулому році, які були присвячені пам'ятній даті 75 років тих трагічних подій, що сталися у Бабиному Ярі. Завдяки фонду «Українська єврейська зустріч» протягом тижня в Києві в Українському домі ми мали змогу зібрати відомих світових вчених, дослідників, громадських діячів. Крім цього, нами було запрошено більше 300 молодих людей з різних країн, які протягом тижня мали змогу відвідати цікаві лекції, імпрези та взяти участь у цій дискусії. Також ця подія була видатна тим, що публічний симпозіум, який тривав 2 дні, і на якому відомі світові вчені висловлювали свої останні думки щодо досліджень цього болючого питання, а закінчилася ця вся подія в оперному театрі, де Гамбурзький симфонічний оркестр виступав, і диригенткою була дуже відома українська постать. Це є Оксана Линєв, яка надзвичайно талановита людина, і людина року в Німеччині була, і яка також приймала участь. Ну, це, про ці події можна довго розповідати. Я лише хотів сказати ще, що у нас наша книжка «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування» – то не є єдина книжка, яку видала видавництво, видали за фінансування нашого фонду. Також у нас зараз ще є книжка «Бабин Яр. Історія і пам'ять», яка спеціально була видана до відзначення 75-річчя цих подій, і який співредактором є всім вам відомий Пол Роберт Магочі. А також Владислав Гриневич, доктор політичних наук з Академії наук України. Також у нас зараз готується до виходу, і вже, якщо будете мати таку цікавість, ви зможете це побачити у Чернівцях 7 числа та у Львові, нашу нову книжку, яка називається «Українська-єврейська зустріч. Культурні виміри. Українці, євреї та слов'яни», яка співредакторами якої є дуже відомі дослідники, це Альті Рудаль,
історик і співдиректор українсько-єврейської зустрічі, та Вольф Москович, який є почесний професор університету в Єрусалимі. Маленькая справка к вам, Павло. Значит, вы сказали, что в Закарпатье не было погрома. Абсолютно верно. Погромов не было только в Грузии и в Армении. В Грузии, потому что там тоже, как в Закарпатье, евреи жили достаточно комфортно, а в Армении, потому что там вообще не было евреев. Дякую. Дуже дякую за презентацию. Колишний студент мій. Дуже дякую за презентацию. Ще хотів би попросити спитати, якщо можна розповісти про другого співавтора, пана Петровського Штерна, і про вашу співпрацю. Дякую. Ага, так, добре. По-перше, для мене це був щось нового, бо я ніколи не співпрацював з іншим автором. Це перший раз, що я писав книгу з другим чоловіком. Властиво, ситуація була така, коли вони хотіли, наша організація, щоб була така книга. Деякі з наших членів хотів, щоб я писав книгу сам, але я трохи про євреї знаю. Я про них писав досить в історії України, але в детальних справах, що я дилетант, можу сказати. Це значить, мені було потрібно знайти когось, який є спеціаліст і знають історію євреїв загалом, єврейську культуру і так далі. І знайшов цього чоловіка, дуже інтелігентний, багато мов знають, фактично спеціалізував в ранній період свого життя література в Іспанії, наприклад, знає і добру мову, і музику є визначний, сам є митець. Це значить, це з такими людьми дуже добре працювати. А як ми працювали? Це значить, ми сиділи по-перше і мапували, як книга має виглядати. По-перше, концептуальний, ми були такі істі. І він, і я, ми зрозуміли, що ми хочемо представити двох культур рівноправні. І це значить, в тім ми не мали абсолютно жодні проблеми. І фактично, взагалом, ми не мали жодні проблеми. Конкретно, і можна, тому що ви молоді ученики, можливо, раз в житті ви будете також не тільки мати свою книгу, але також будете писати, коли ви станете так і визначним, як ви будете стати співавтором. Ми мапували 12 розділів, і фактично релативно було легко, тому що я писав переважно, не всі були вимінки, але переважно я писав всі частини, що торкаються етнічних українців, і він писав всі частини, які торкалося єврей в Україні. Трохи вимінки, наприклад, я писав цілий розділ про географію, і він, як літературознавець, він писав цілий розділ про літературу і українську, і єврейську. На другому боку я писав про євреїв в Буковині і Закарпатті, тому що я трохи це більше знав і так далі. Але взагалом, я про етнічних українців, він про євреїв. Після цього, що ми мали двох окремих рукописів, його частина і моя частина, другий рол, що я мав, був мав як редактор цілої книги. Це значить, далі робота була для мене складати тих двох частин разом, щоб вони співпадали і стилістичні, і так далі, і так далі. А потім нам рівноправно мусили вибрати фотографічний матеріал, який є дуже велика робота, більше як 320 ілюстрацій, а це не припадково ми вибрали ті ілюстрації, величезна робота, і ми консультували, ми вже, ми хочемо це показати і так далі.
так ми разом співпрацювали. Після цього, коли ми вирішили, а все по-англійськи, після цього, коли ми вирішили, що книга має вийти по-українськи, ми ангажували дуже здібну, фактично про неї не говорили, Оксана Форестіна, дуже визначна письменниця, перекладачка, журналіста з Києва. І так. Я був цілком, зовсім відповідальний на англомовну, бо це мій рідну мову, і він, тому що він це народив в Україні, я йому дав відповідальність на україномовне. А єдина різниця, що в цій україномовній книзі не є індекс. Бо ми не встигли. Минулого року нам потрібно мати книгу готові до Львовський форум, до Бабиня Яру в вересному, фактично рік тому. І властиво ми приготовили і цю книгу англомовну, і україномовну, і переклад, і видання за 6 місяців. А чому? Тому що далі, що ми говоримо про видання, треба мати добре видавательство. По-перше, добрий дизайнер. Дизайнер був у нас в Канаді, бо дизайнер треба дуже близько з чоловіком, бо я вирішив, як все має бути. Потім не тільки добре видавательство, але відповідальне видавательство. Коли є датум зафіксований, не може це бути тиждень чи два тижні пізніше, бо вже кінець цього. Але тому, що ми так скоро робили, ми не могли робити індекс для україномовних. Це значить, англомовний має індекс, україномовний немає індекс, але друге видання, як тепер приготовиться, має індекс. Це значить, україномовна буде 100% відповідає так само, як англійська. Це значить, це є процедура, як ми створили цю книгу із своїм співавтором. Перше питання. Коли у вас виникла, в які часи, в які роки, як давно, задумка про такий твір? Потім, скільки у вас пішло взагалі часу на це? І на останнє питання, що ви любите працювати, в який більше час, ранком чи пізно вечором? Оце по дето. Дуже гарно, дякую. По-перше, ідея зникла так, що я, як історик, пишу і, можемо сказати, класичні монографії всіми науковими апаратами, але також пишу так звані науково-популярні твори. І я дуже пам'ятаю, що перед, не знаю, 10 років тому наші краяни, як кажуть, з карпато-русинського походження в Північній Америці, хотіли розширювати брошур про хто карпато-русини в Америці. І ми видали малу брошурку. Але один меценат був неспокійний, бо брошур був малий, а він хотів трохи престижніше. Це значить, ми йому робили престижний брошур, малу книжечку 120 сторінків, який називається «Народні звідки». Повні фотографії, 120 сторінків. Після цього, за 2-3 роки, я відвідував Крим раз, перший раз. Я був так надчений з Криму, що я мусив там вертати. А я мусив видумати причину, як я можу там вертати, а не тільки вертати. А я вирішив, я буду писати книгу про Крим. А в ті моменти прийшов до Канади Джемельов, як хост парламенту, Мустафа Джемельов. А ми зустрічали з чоловіком в парламенту канадським, в Жезневським. І цей пан Джемельов також хотів книгу, щоб пропагував кримських татарів. Ще була частина України, чи значить, і так далі.
коли він подорожує і так далі, і так далі. І з тим депутатом парламенту, який є також меценат, він забезпечив коштів, щоб ми зробили книгу про Крим. І це мені дав можливість повертати до Криму ще раз. А потім, коли ми вирішили на видавництво із паном Падяком, знову до Криму. А ми приготовили таку книгу, 160 сторінків. Так? Перші 120, тепер 160. І в Крим, народ незвідки, вийшла 9 мов. 10 мов. Крим, 3 мови моментально, а тепер є в друку в турецькій мові. Це значить, буде моя перша книга, яка вийде в Істанбулу. Джемельов дуже задоволений з тим. А потім, коли ми мали засідання, перше засідання, коли створили українсько-єврейську зустріч, була дискусія, що має ця зустріч робити. І так само вони хотіли приготувати щось популярне, щоб міг представити і євреї, і українці. А я їм показав тоді книгу «Народ незвідки», а вони були дуже задоволені, хотіли, ми хочемо таку книгу. Потім ми планували мати книгу трохи більше, можна до 2 сторінків, трохи менше, але коли ми почали писати, тяжко було змістити все про етнічних українців і євреїв, і книга трохи розширило. Це значить, то була генеза книги. Друге питання був, що... Спиш чи робиш? Ні, це було третє питання. Я зрозумів, що було третє питання, ні? Так, це було третє. Ну, а друге питання? Це пов'язано. Так, приблизно два роки на написання. І півтора року на редагування, але цілий рік, я можу вам сказати, найгірша річ про молодих науковців. Найгірша річ є мапи і ілюстрації. Це бере найбільше часу. Писати – то ніч. Але вибрати матеріал, який має ілюструвати, і до цього нарисувати карти, бо я також трохи картограф, і тут є, не знаю, 20 нових карт, наприклад, унікальні карти, це страшно багато часу бере. А третє, як я працюю? Ну, так я працюю нормально від 8:30, я йду домів коло 9, але дві важні справи. Перший. Кожен день йду на обід, повний обід, мінімально 1.5 години, повний, з віном і так далі, потім йду назад. Друга важна справа, найважніше, у мене не є ані мобіл, ані комп'ютер. Все я пишу ручно, ніхто мене не заважає, тому що я не можу відповідати на нікого, бо я на це не маю часу. Це значить, якщо хоче бути ефективним, треба вишмарити все, що ви маєте, найголовніше – мобіл. Сказав би Френсіс Фукуяма – остання людина. Уявіть, він скінчив університет. Юрій Славік, Ужгородський національний університет. Пан Валерій вже зазначив про потребу таких синтезів і по відношенню до інших народів, з якими мали дуже тісні контакти протягом багатьох століть. Зокрема, було згадано поляків, українців. Чи є задум у автора працювати в такій ж самому руслі, зокрема, написати в майбутньому такий же синтез про тисячолітнє існування, співіснування українців та поляків, до прикладу? Чи, можливо, з якимось іншим народом? Е,
Я дуже пам'ятаю, коли ми приготовили енциклопедію про тут, фактично, про карпатських русинів, і там ми уводили статей про всіх національностей, які тут живуть, від булгарів, аварів до євреїв, і поляків, і ромів, і так далі. І ми думали, що ми будемо раз видати книгу «Наші сусіди». «Наші добрі сусіди». «Наші добрі сусіди». Ми це не зробили, але ми можемо це зробити. Я мушу сказати, мені і думаю, що або пан Валерій, або пані Наталія, або обі сказали. Так, я думаю, що абсолютно було фантастичне, якщо є ціла серія таких книг «Українці і поляці», «Українці і болгари», «Українці і румуни», і так далі. Це було фактично фантастичне, але я, знаєте, тяжко це сказати, але я трохи старший чоловік тепер, і я маю інші завдання наукові, але, можливо, раз буде інститут для вивчення народів України. І якщо це так, це би був щодо мене один з перших завдань такого інституту, бо такий інститут не існує ані тут у вас в Україні, ані у нас. Але я особисто, я в тих справах, мені здається, чоловік ніколи не знає, можливо, хтось з уряду Польщі прийде, буде мене переконати. Між іншим, моя історія України велика, фактично вийде наступного місяці 1000-сторінкові по-польськи в Кракові. Іде, і там, очевидно, в історії країни дуже багато про відношення. Бідні люди. Я вас жалую. Добре, це відповідь. Більше 25 років знаю вас, читав про вас, знаю вашу діяльність на світовому рівні. Як поет, випустивши книжок 10, знаю, що таке книговидання і які це муки. Але це в порядку репліки. От читав колись при Кучмі, що Україна не Росія. Я собі довго думав над тим. Тепер, а ви призійшли своєю книгою «Євреї та українці». Тому що, якщо по Біблії, по міфології, по історії 300-річної тисячу давності, тоді Московії не було навіть. І прав був, що Україна не Росія, але я би сказав, що євреї, українці – це стародавні наші. І дякую вам за ваш труд і ваше товариство, і вашу президію. Щастя, здоров'я, з Богом! Слава Україні! Колеги, автори і ведуча програми «Русинська родина». Хочу вам сказати, що в 1939 році, коли мій дідо переступив через кордон, то моя бабка залишилася із 9 дітьми. Наймолодші було 2 тижні. Вона служила у єврейки, яка мала Лужанський завод. Чехи давали нам талони, але не було грошей, щоб прокормити. І ця єврейка отоварювала ці талони, і таким чином наша сім'я, моя мамка, моя бабка, мої тітки вижили. І мама мені завжди казала,
Вірко, ніколи не суди людину по національності, суди по конкретній людині. І сьогодні я дуже би хотіла подякувати Павлу Роберту Магучу і всій науковій громаді, і вам за те, що ми не ставимо кордони між людьми. Ми судимо людей по тому, що вони роблять, по тому і по їх поступках. Я дякую вам.